Куяльницький лиман – найвідоміша здравниця країни на межі зникнення. Задачу не дати загинути унікальному джерелу поставив перед собою губернатор області Едуард Матвійчук. Поэтому понятно, что областная государственная администрация в стране этого процесса оставаться не может. И мы разработали программу спасения Куяльника. Наразі розроблена програма, яка може допомогти врятувати Куяльницький лиман. Зараз команда губернатора розглядає можливість поповнення водойми морською водою. Вчені проводять дослідження. Первые эксперименты уже проведены, и пока они говорят о том, что существенного влияния морской воды на качество куяльницких грязей нет. И биологические свойства куяльницких грязей и морской, и куяльницкой ропы остаются теми же, которые они были вот до процесса разбавления. Одночасно робоча група на чолі з заступником губернатора Валерієм Матковським шукають шляхи оптимального та бюджетного варіанту наповнення Куяльницького лиману. В районі від об'їзної до Миколаївської дороги були знайдені трубопроводи, які проходять під залізничним полотном. Можливість їх використання наразі вивчається експертами. Безусловно, це найтяжчий вопрос. Вопрос был связан с прохождением под железной дорогой и через три пруда, которые там находятся между объездной дорогой и веткой, железнодорожной веткой. Значит, труба есть, их там две, но, к сожалению, не все так хорошо, как мы надеялись, потому что труба не проходит полностью от Николаевской дороги, она проходит под железной дорогой, имеет выход до первого пруда, дальше она там обрывается. Крім того, що між трубопроводами, як виявилось, існує розрив, вони ще й заповнені водою. Щоб перевірити їх придатність для перекачки води з моря в лиман, була розчищена територія. На місці працював екскаватор. На сьогодні цілісність труб досліджують співробітники МНС. По приказу начальника главного управления прибыли по месту проведения работ, установили пожарную мотопомпу ВТП-80, которая качает 80 кубических метров в час, и производим откачку воды в соседний пруд для определения уровня в трубопроводе. Рятуванням Куяльницького лиману обласна робоча група продовжує займатися. Про нові дослідження та варіанти рятування лимана можна буде дізнатись в наступних сюжетах.